Друзі, а зараз ми в моєму волонтерському центрі, я показую, тут там ящик печива від магазину «Смак». А це, друзі, сало. Сало, я вам вже розказував, це магазин «Копійка», там людина, жінка. Я вам розказував вже про неї, як вона запропонувала сало. Ось воно вже упаковане, тому що його треба було все переглянути. Вон тих дві баночки ми перетопили, таке сало, яке не топлене, не можна було відправляти, ми його перетопили. А то, що потрібне, хороше, можна його відправляти нетопленим, ми в ці банки його великі, 5-літрові, політринові склали, засолили, і воно чекає відправки. Ну, а тепер ось на днях з великої кисниці подружжя, молоде подружжя Кіфи, от вони привезли два мішки, от один чорний, і от другий. Таку вони займаються бізнесом, таким, шиють всяку, такий одяг. От, і в них залишаються такі відрізки. І вони привезли, щоб для того, щоб ми могли зробити маскувальну сітку під сніг. Але, на жаль, снігу немає, і ми ось воно поки що стоїть. Але якщо буде тільки сніг, у нас є що робити, зробимо маскувальну сітку під сніг. А поки що роблю просту сітку, не під сніг. Важко йде, бо сам на вулиці роблю. Але думаю, що десь до 1 числа повинен її закінчити, а відправлятиму все з 1 числа, 1-2. І це ось подружжя молоденьке Кіф привезли оці ще картоплі, два мішки. Ось вони. Хороша кисницька картопля, це молоде подружжя з кисниці. І до того сала, що я вам показував, мішок, дивіться, якої прекрасної картоплі. І ще ось чесничок до сала хлопцям. Так що, ще раз нагадую, збираю до відправки на фронт приблизно у перших числах лютого. Ну, як буду відправляти? Ви знаєте, нова пошта мене виключила як волонтера із своєї програми волонтерської, а я й не буду плакати там за ними, бо якби це для мене особисто, то так, міг би принижуватися, ходити, благати їх. Але це ж не для мене, це і для них в тому числі, бо якби воїни там наш фронт не захистив Україну, то вони б не мали такого багатства, я маю на увазі ця нова пошта, яку вони мають. Але що ти будеш казати? Одним словом, я ще збираю на відправку кошти, хто зможе допомогти, бо це все, що я вам показую, воно потягне, я десь думаю, до 1000 гривень. То от ще цих 1000 гривень у мене поки що немає. До 1 числа я маю знайти ці гроші, бо ще треба відправити хлопцям відділення ось каструля на 10 літрів і сковорідка. Ну, каструля така на відділення, на борщ підійде. От, і сковорідка. Це все потягнуло також майже 500 гривнів, там без копійок якихось. І це також, ці гроші, 500 гривнів, я отримав від подружжя Кіф. От, вони родом з Великої Кисниці. Я неодноразово отримував від них всяку допомогу для воїнів. І на цей раз ось таке. Так що Велика Кисниця, у вас є такі молоді люди, патріоти. Знаєте, там не лише у вас є ті, які
Ой, не хочу казати, хочу казати. Є там такі люди, про яких не хочеться згадувати, а є ось отакі патріоти. Бачите, оце за їхні кошти. Сьогодні в Ямполі в магазині я купив 10-літрову каструлю для воїнів і сковорідку. Чому? Ну, таке замовлення, таке потрібне там, на фронті, на передовій, де їдальні немає, де неможливо дістатися до них, але вони там в окопах чатують і готують собі їжу. І ось це для них буде, для такого невеликого відділення, ця каструля. Ну, ще потрібно чайник, до речі. Чайник, у кого може є чайник хороший, давайте несіть, я з радістю візьму, бо не вистачило грошей на чайник. А їм потрібно чайник, я знаю. Ну і все, хто зможе якісь приправи до борщу, ну от ще трошки би непогано було би, трошки печива і якихось цукерків. Хлопці чомусь так замовляють такі солодощі, цукерки. Ми тут у тилу, я, наприклад, їх абсолютно не вживаю, а там людям хочеться такого. Тобто, якщо десь є така можливість, будь ласка, солодощі приймаю, відправка 2 числа. Ось все, я вам все показав сьогодні. От нова пошта поряд, вон там вона. Їй треба заплатити десь 1000 гривень за пересилку, а те, що вона візьме. Вона зараз в мене бере волонтера по повній програмі. Так що ще їй треба знайти гроші. Знайду. Слава Україні, героям слава!